Шановні друзі, пишаємося випускниками, віримо у їхні професійні перспективи. Тисячі могилянців досягли успіху, у сотень випускників успішне майбутнє стартує уже сьогодні. Дорогі друзі, на сцену з вітальним словом запрошується миколаївський міський голова Сінкевич Олександр Петрович, випускник Чорноморського національного університету імені Петра Могили. За своє життя вже, мабуть, сотні, може, і вже і тисячі разів піднімався на сцену, а на цю сцену і досі хвилююсь підійматися. Ну, давайте ще оплески, дайте мені. Насправді, тут в 2000-2003 році ми з пацанами лабали в нашому рок-гурті, тому це відчуття мені такі, знаєте, дуже приємні. Тут багато чого змінилося в цій залі. Рояль тут насправді не змінився, на ньому як він використовувався для того, щоб на нього щось класти, так і використовується. Підніміть руку, хто бачив, що на ньому хтось грав. Ну, тут три чоловіка, мабуть, чотири бачили, так? Да? Це викладачі, які грають на ньому вночі. Студентів не бачив, що піднімали руку. Добре. Друзі, насправді, багато хотілося б сказати, побажати вам. Сьогодні, як завжди, скажуть, умнічали і так далі. У вас насправді дуже важкі були роки, і насправді ви не змогли відчути насправді весь кайф від студентського життя, від того, щоб там пограти в рок-гурті там, чи якісь там цікаві речі поробити в університеті, взяти участь в студентському самоврядуванні чи де-інде. На жаль, це так, але це привід до того, щоб піти на друге, отримати другу освіту. Може, там не вдасться це зробити. Я сподіваюся, що сьогодні Збройні Сили України зроблять все, щоб наша перемога скоріше настала, і ви зможете отримати вже другу освіту у мирній країні. Важливо, що, ви знаєте, в школі здавалося, що всі вас тягнуть за вуха, да? І в університеті вже час тягнути себе за вуха самостійно. І дуже часто задаюсь питанням, чи битіє определяється знання, чи сознання определяє битіє. Да? Велике філософське питання. У нас тут факультет філософії є? Немає. Ну, мабуть, скоро буде. Знаючи Юрія Павловича. Так, насправді, я вважаю, що в університеті відбувається злам. Коли того, що навколо вас створює вашу свідомість, і ваша свідомість починає створювати все, що знаходиться навколо вас, змінювати це, приймати рішення щодо вашого майбутнього. Ну і найголовніше, ви починаєте не просто сприймати інформацію, а вже критично мислити. Якщо ви пішли по філософії, то ви вже починаєте перетворюватися насправді на дитину в філософському сенсі, перетворюючись на сверхлюдину. У вас в кожного є така можливість, і сьогодні, після цього випуску, кожен з вас починає доросле життя, де еволюція вже перестає працювати. Починає працювати вже не еволюція, а конкуренція. Сьогодні ви будете конкурувати за робочі місця, за кращі зарплати, за кращі умови праці і насправді за те, щоб отримувати роботу не лише в Миколаєві, а працювати в онлайні. Сьогодні це дозволяє життя. Ну, звернення до вас просто... Завжди є легкий вихід, завжди є можливість прийти по короткому шляху. Взагалі в житті постійно є вибір між тим, щоб прийти по короткому шляху і по більш важкому. Але, як показує життя, важкий шлях завжди він правильний і завжди приводить до успіху. Кожен з вас сьогодні стоїть перед вибором, що робити в цій країні. Залишатися, працювати, відновлювати, перемагати і ставати кращими тут, або маючи можливість піти десь інде, де це легше зробити. Я вважаю взагалі, що для Миколаєва, для України найбільшим челенджем якраз буде brain drain, тобто витік мізків з нашої держави. І сьогодні насправді це залежить не від мене, не від президента Зеленського,
Бо, ну, звичайно, я у всьому винен, насправді, в місті. А якщо це не моє питання, то, звичайно, що це винен Зеленський. І я з цим вже змирився. Але це залежить від кожного з вас. І, як казав Махатма Ганді, якщо ти хочеш змінити світ, стань цією зміною. Кожен з вас може стати зміною нашого міста, не чекаючи того, коли нам віддадуть наше. Розумієте, це велика проблема, якої 70 років нам вбивали в голову, і зараз вона дуже-дуже повільно виходить, що хтось повинен щось за нас щось зробити. А якщо в мене щось не виходить, то винуватий от той. Згадуючи вже того самого Ніцше, він дав цьому визначення ресентимент. Тому, будь ласка, хто не знає, почитайте. Тому я хотів би, щоб кожен з вас сьогодні взяв на себе відповідальність не лише за власне життя, а за життя нашої держави і життя в цій державі. Бо воно залежить від кожного від вас. І це насправді не просто слова. Звичайно, що сьогодні багато інформації. Не знаю, хто із вас використовував в дипломі ChatGPT, хто використовував, підніміть руку. Так. Дивіться, щоб вас не сподарували. Я думаю, що половина людей це зробила, просто не підіймають руку. Але, знову ж таки, закінчення університету – це не закінчення вашого, здобуття ваших знань. Згадуючи свою маму, вона мені казала, що якщо ти щось дізнався нове в житті, ти прожив один день. І якщо не дізнався, то ти поставив на один день. Тож я бажаю вам проживати ці дні, не старіти, розвиватися, вивчати різні мови, бо це насправді допомагає розвиватися всебічно. Наприклад, я під час війни почав вивчати іспанську мову під час комендантських годин. І aprendo el idioma español porque es segundo idioma del mundo. Все зрозуміло. Ну і наостанок я бажаю вам всім удачі, бо головне, звичайно, працювати, але за допомогою удачі вам вдасться зробити все. Але не забувайте, що удача лише приходить для тих, хто старається. Тож постарайтесь і ви обов'язково досягнете успіху для себе і для нашої держави. Ми, звичайно, для міста Миколаєва. Дякую вам. До урочистого привітання та вручення дипломів запрошується декан факультету комп'ютерних наук Бойко Анжела Петрівна, завідувачі кафедр та випускники 2023 року. Запрошуємо бакалавру, спеціальність 121, інженерія програмного забезпечення і завідувач кафедри, кандидат технічних наук, доцент Давиденко Євген. Запрошуємо бакалаври спеціальності 122, заходьте, комп'ютерні науки і заступника завідувача кафедри, кандидата технічних наук, доцента Сиденко Євгена. Запрошуємо бакалаври спеціальності 123, комп'ютерна інженерія і завідувача кафедри, доктора технічних наук, професора Журавську Ірину Миколаївну. І запрошуємо магістрів спеціальності автоматизація і комп'ютерно-інтегровані технології і завідувача кафедри, кандидата технічних наук, доцента Сиденко Сиденко Миколу Івановича. Прошу. Нас багато. Всіх присутніх і наших дорогих студентів.
студентів. Ну, я вже сказала, наші дорогі випускники. Дуже багато всього було сказано, ну, не вже, не знаю, бажали всього, що тільки можливо. Мої дорогі діти, я хочу вам побажати щасливого майбутнього у мирній, вільній, незалежній і квітучій Україні. І я впевнена, що ця Україна буде саме такою, мирною, незалежною, квітучою. Чому? Тому що в неї є така молодь. Ця молодь, яка вміє ставити мету і до неї доходити до цієї мети, незважаючи на які перешкоди, труднощі, які вони задовели за ці 4 роки. Ну і я хочу, не буду багато говорити, хочу подякувати вам і вашим батькам за те, що ви були з нами, за те, що ви довірили нам, саме головне, свою освіту. І я впевнена, що ті знання, які ви отримали, вони вам допоможуть в цьому житті знайти своє місце, зробити свою кар'єру. І хочу вам всім побажати, всім, кожному з нас, миру і перемоги. А зараз до вручення дипломів запрошуємо, почнемо з спеціальності 121 інженерія програмного забезпечення. Диплом з відзнакою отримає Афонін Юрій. Диплом за знакою отримує
Диплом, звичайно, зразка отримав Євгеній Бердиський. Катерина Гурів запрошується до вручення диплому. Єгор Гробовський. Сергій Дичко. Кирило Колодяжний. Яна Потушня. Іван Скопенко. Андрій Стрибицький. Диплом зі знакою отримує Олена Бахтіярова. Диплом зі знакою отримує Максим Мельничук. Аліна Гончаренко. Катерина Гребінь. Олександр Дуров. Андрій Карпенко. Владислав Кириленко. Анатолій Лізлотів. Дарина Кожак. Ігор Кустарів. Владислав Рева. Антон Савчук. Роман Стрижак. Олександр Шальєв. Запрошується спеціальність 123 комп'ютерна інженерія. Thank you.
Диплом звичайного зразка Дмитро Руденко. Диплом звичайного зразка Кирилла Тихоміра. Запрошується Микита Курков. Запрошено Сергій Яценко. Дякуємо вам. І ще раз бажаємо всім щастя, успіхів, миру та гарно. Щиро облесками вітаємо випускників. Загальне фото на згадку. Приготувались, друзі, так? І за традицією...